Згідно з інформацією, опублікованою на офіційному вебсайті Ростех, військово-космічні сили так званої Російської Федерації у 2024 році отримали першу партію багатоцільових винищувачів Су-35. Літаки цієї партії виготовлені на авіаційному заводі в Комсомольську-на-Амурі, який є частиною об'єднаної авіабудівної корпорації. Завершення їх будівництва відбулося в рамках державного оборонного замовлення. Ця партія складається з двох літаків Су-35, що успішно пройшли заводські випробування, стала першою у 2024 році. Авіаційний завод у Комсомольську-на-Амурі вже завантажений замовленнями до 2028 року. Наразі завод продовжує виробляти винищувачі Су-35С та Су-57 та планує збільшити темпи виробництва нових літаків. Крім того, планується найняти до 800 нових робітників для складання бойових літаків до кінця 2024 року. З початку 2024 року деякі підприємства, що входять до складу Ростех, розширюють свій персонал, перш за все через збільшення виробництва бойових літаків, необхідних для підтримки військових дій так званої Росії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!